Удачи вам. Ми з Києва, але після початку війни так сталося, що я пішов воювати, а дружина, я відправив її за кордон як біженку, тому що дуже небезпечно було. І потім ми вирішили, що треба одружитись. Вона приїхала з Німеччини до мене на декілька днів сюди, а я з Києва приїхав, взяв відпустку на пару днів. Приїхав до Львова, ми одружились вчора і, в принципі, завтра будемо роз'їжджатись знову. Я їду боронити країну, а Галина їде поки що, виїде туди, там, де безпечно. Я перейду на російську, мені так буде краще. Я дуже переживаю. Молюсь каждый день, каждое утро. Но я очень горжусь за своего мужа, что он мирный житель, принял такое решение. Вот. А мы с мамой и ребенком будем его ждать с победой. Может, чуть-чуть. Улыбайся, Галюня, не так серьезно. А, супер! Класс!